Але ми ж з вами розуміємо, що це стосується кожного із нас, особливо чітко ми це усвідомлюємо, коли розраховуємося за різні комунальні послуги, зокрема за газ і за теплу, гарячу воду, якщо вона буває гарячою, за опалення в зимовий період. Ну, одним словом, все це коштує грошей, звичайно. І з нами зараз на зв'язку Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, член експертної ради при Міністерстві енергетики України. Пане Геннадію, вітаю вас. Вітаю вас. Радий чути, бачити. Навзаєм. Будемо розбиратися, що з усіма цими проблемами робити, від великої геополітики до, власне кажучи, до сімейних бюджетів. І те, що я назвав такою газовою істерикою на континенті, ну справді, коли ціна вище $1000 за 1000 кубів, і все це, очевидно, спровоковано певними конкретними діями, а зрозуміло, що інші виробники, вони ж на місці стояти не будуть, це зрозуміло. Я бачу зараз, що ціна нафти Brent уперше за 3 роки перевищила $80 за барель, і щось подібне відбувається і з вугіллям, тому що виробники електроенергії вдаються до закупівель вугілля, що спричинило зростання цін до найвищих рівнів з 2008 року у понад $200 за тонну. Про це йдеться у даних інвестінг видання. Ну, ось така ситуація. Пане Геннадію, ми сьогодні вже починали говорити про угоду між Угорщиною і Газпромом, обурення України. А на вашу думку, наскільки сильною опозицією є, знаєте, ну так, дорікати угорцям за те, що вони пішли на угоду з Газпромом, і закликати їх до європейської солідарності, як ви вважаєте? Ну, якщо казати про цю угоду, то було б дивно, якби всі держави в світі дотримувалися національних інтересів України і сприяли б виключно Україні в реалізації її власних національних інтересів. Кожна держава в світі реалізує власні національні інтереси. І Угорщина не виключення. Тому очікувати від неї якихось кроків назустріч, тим більше щодо держави, яка не є членом Європейського Союзу і не може апелювати до принципу солідарності. Ну, на мій погляд, це якась дуже дивна позиція Українського міністерства закордонних справ. Ну, ми то не є членами Європейського Союзу, але ми уклали з європейцями ряд угод, зокрема угоду про асоціацію з країнами Європейського Союзу. І там є певні регламентуючі енергетичний ринок положення. Ну, немає там особливих положень, які б затверджували щось. Крім того, там є пункт про те, щоб виключити дії, які можуть нашкодити учасникам цієї угоди. І коли Україна заявляє, що це може... Там немає зобов'язань Європейського Союзу стосовно цього. Немає зобов'язань. Там формулювання дуже чітке. І воно охоплює те, що з Україною мають проводитися консультації, проте, окрім цього, ніяких зобов'язань з боку європейців там немає. Можете відкрити відповідний розділ і прочитати точніше. Ну добре, але ж угоди підписуються на партнерських засадах, а не для того, щоб потім одна сторона обманювала іншу. Тому що те, що ви зараз... Ніхто не обманює. Який тут обман? Кожен реалізує власні національні інтереси, в цьому ніякого обману немає. Крім того, якщо згадувати про угоду про асоціацію, ви знаєте, таку ж саму угоду про асоціацію підписано між Європейським Союзом і Південно-Африканською Республікою. Вони також мають щось здійснювати. Ну, але це нічого не скасовує. Ну, цікава країна, Південно-Африканська Республіка. Не на європейському континенті, але, в принципі, з розвиненою економікою. І ми лише почали, шановні. Це така у нас преамбула була стосовно позиції України. Тому що, ну, справді, воно трохи дивно виглядає, коли ми угорцям починаємо розповідати, що... А це і не в їхніх інтересах, тому що у них газ буде дорожчим. Тут можна спрогнозувати, що з Будапешта ми отримуємо відповідь, ну, що, вибачте, це наша справа, за якими цінами ми газ купуємо. Але ми лише почали цю розмову. Я нагадаю, що з нами зараз Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Повернемось до розмови за кілька хвилин. Триває наша розмова. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, член експертної ради при Міністерстві енергетики України. Пане Геннадію, ну, ми завжди максимально відверто говоримо. Та ми фіксуємо, я не знаю, чи ви з цим погодитесь чи ні, але ми фіксуємо, що Україну обійшли з усіх боків. Та турецький потік, а зараз Угорщина отримуватиме газ через Сербію, Австрію. Про Північний потік-2 я взагалі зараз не кажу, окрема тема. А що надалі? Ми пасивні спостерігачі, ну вибачте, будь ласка, ніби в бункері сидимо і фіксуємо, що нас з усіх боків оточили, так? Чи час виходити вже з цього бункеру, який обійшли з усіх боків? І якщо виходити, то що робити? Це я до того кажу, що ми роками говорили про власний газовий видобуток, про енергозбереження в країні, про інтерконектор з Польщі. Дипломати роблять свою роботу, вони заявляють претензії, вони заявляють протести. Це все зрозуміло, вони й повинні це робити. Але з іншого боку, у України мають бути контрдії стосовно цього. Що ви думаєте? Безумовно, тому що пора вже переходити від оцих всіх заяв про і оповідок про якийсь транзитний потенціал України. Який може бути транзитний потенціал після 2014 року? Ну, цілком зрозуміло, що ніякого транзитного потенціалу в Україні вже немає. Тому що існує стіна на східному кордоні. Стіна, ну нехай вона не є такою залізною чи бетонною, але навряд чи слід очікувати нормалізації відносин між Україною та Російською Федерацією в найближчі десятиліття. Тому і потрібно забути про будь-які транзити з території країни-агресора. Але забути так просто, це не означає нічого не робити для того, щоб компенсувати з інших джерел втрати від цієї недоотриманого прибутку. Потрібно реалізовувати ці заходи, які передбачені енергетичною стратегією України на період до 2035 року, а і енергетичною, і стратегією енергетичної безпеки України. Два документи, в яких чітко визначені, які існують проблеми і як їх вирішувати. Зокрема, якщо йдеться про газотранспортну систему України, то вона має одну особливість, на жаль, не дуже добру зараз, яка була прекрасною за часів Радянського Союзу, але поганою є зараз. Ця особливість полягає в тому, що у нас чи отримує газ на півдні та на сході України, залежить від того, чи буде тиск в магістральних транзитних газопроводах. І нам потрібно цю проблему вирішувати. Але замість того, щоб вирішувати цю проблему, ми спрямовуємо кошти на лобістські дії окремих конгресменів, представників Палати представників в Сполучених Штатах Америки. Це що ви маєте на увазі? Розшифруйте. Ну, мається на увазі, що яким чином формується двопалатна підтримка України в Сполучених Штатах? Шляхом використання механізмів лобізму, тобто узаконеної корупції, коли ті чи інші країни заінтересовані в тих чи інших рішеннях в американському парламенті, перераховують кошти в відповідні фонди, і на ці кошти готуються певні законопроєкти в інтересах цих держав, які заплатять більше коштів ті чи інші політичні сили. А ви впевнені, що це вирішується саме фінансовим шляхом, що, грубо кажучи, Україна купує цих лобістів, тому що у Газпрому грошей все одно більше, мені здається. Тут же є політичний і стратегічний інтерес. Так, дійсно, але для того, щоб стимулювати цей інтерес, недостатньо просто розповідати про те, як нам погано. Але це політика, давайте повернемося до того. А ми з вами і говоримо про вихід з бункера. Та? Тобто, коли я кажу вихід з бункера, це вихід з пасивної позиції. Коли ми лише інформуємо, що, шановні, нас обходять з усіх боків і нам це не подобається. Я кажу про активні дії України стосовно, про конкретні контрдії в цій ситуації. Тут не контрдії. Тут потрібно забути про те, що там десь відбувається. Тому що в світі, де панує реальна політика і подвійні стандарти, потрібно розраховувати виключно на свої зусилля, на свої сили, на свої дії. І потрібно робити те, щоб переорієнтувати українську газотранспортну систему на потреби внутрішніх споживачів, українських споживачів, на потреби України як такої, не для отримання прибутків від якогось міфічного транзиту. Тобто нам потрібно що зробити? Потрібно зробити так, щоб навіть за нульового тиску в магістральних газогонах усі українські споживачі отримували газ в необхідних, потрібних їм обсягах. Це перше. Друге. Нам потрібно якомога більше зосередитися на розвитку внутрішнього видобутку всіх енергоносіїв, в тому числі і природного газу, а не розповідати лише про це. Адже ми впродовж 8 років лише розповідаємо про збільшення видобутку, а насправді, за статистичними даними, видобуток товарного газу, він скоротився. А що стало причиною? Тобто, навпаки, в екстремальній ситуації бойові дії, війна, економічна блокада, газові війни, країна мала б сконцентруватись і вирішувати це питання із власним газовидобутком. Та чому цього не відбувається? Хто саботує? Тому що інтересу в цьому немає. Відкрити статут Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» і побачити, що єдиною метою існування цієї компанії є отримання прибутку від господарської діяльності. Ніяких інших цілей для цієї компанії не визначено. Тому хто сказав, що у нас має збільшуватися видобуток? А видобування газу – це навпаки інвестиції, це витрати, так? Це ж потрібно, так. І тому всі кошти, які б мали піти на розвиток видобутку, вони були записані в прибуток. Тому що це єдина мета існування цієї компанії. Тому тут звинувачувати когось не потрібно. Можна просто сказати про те, що замість того, щоб просто розмовляти про якісь дії, потрібно було б змінити статут «Нафтогазу України», визначити її відповідальною, там, однією з метою діяльності компанії прописати розвиток видобутку, або вибрати такий склад наглядової ради з таких спеціалістів, які б контролювали за дорученням держави реалізацію відповідних пунктів або якихось генеральних директив, які розроблені для цих членів наглядової ради. Пане Геннадію, у мене справді багато питань стосовно цього. І ми все-таки на мікрорівень перейдемо, як все це торкнеться, як політики кажуть, маленького українця. З нами Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, член експертної ради при Міністерстві енергетики України. Ми продовжимо за кілька хвилин. Геннадій Рябцев сьогодні з нами, експерт з енергетичних питань. Я Дмитро Тузов, і ми говоримо про енергетичну ситуацію, яка складається навколо і всередині України, бо все взаємопов'язано. Шановні, ви знаєте, це моя особиста думка. Мені здається, що нашим енергетичним стратегам, які відповідають за цей напрямок нашої політики, треба відкрити підручник історії і подивитися, що країна-агресор свого часу під час Другої світової війни зробила з лінією оборони під назвою «Мажино». Та вона просто обійшла її з усіх боків. Це те, що ми зараз фіксуємо, що відбувається з усіма цими газогонами, які простягнулися вже навколо України. Ми ображаємося на угорців, що вони підписують там якісь контракти, але говоримо про те, що Україна може, яку позицію може реалізувати, яку ефективну політику. Пане Геннадію, що у нас? Ви згадали вже про «Нафтогаз», цю чудову національну акціонерну компанію. Що у нас з нею відбувається? Вона постійно в зоні турбулентності. Якісь дивовижні історії. Два керівники, які спочатку працювали в одній команді. Потім у них конфлікт. Один замінив іншого. Зараз змінюється наглядова рада. Це взагалі якось впливає на ситуацію, яка набула критичних якихось форм на всьому європейському континенті? Чи, ну якби це паралельні якісь процеси? Чи є тут якийсь вплив? Паралельні процеси, безумовно, на мій погляд, Нафтогазу України, чи групи Нафтогаз в тій конфігурації, яка вона є зараз в Україні, вже давно не потрібно мати. Це мало сенс, коли йшлося про концентрування всіх державних активів під одним дахом. Але зараз у нас ринкова економіка і наявність ось такого монополіста на внутрішньому ринку, хоча і він і доводить, що він не є монополістом, дописуючи до внутрішнього ринку України ще й усі європейські ринки, кажучи, що у нас є єдиний ринок з Європою, але все одно це, на мій погляд, не потрібно. Ну і крім того, ми ж бачимо, як в який спосіб дезінформується керівництво держави, зокрема, щодо того ж самого збільшення обсягів видобутку. Ці приписки, вони тривали впродовж декількох років шляхом штучного завищення виробничо-технологічних втрат. А можете цифри навести? Ну, виробничо-технологічні втрати були збільшені штучно на папері за рахунок іншого способу наведення даних з 300 мільйонів до майже 1,5 мільярда кубометрів на рік. І завдяки лише цьому публікувалися дані щодо немовби збільшення видобутку. Але за це ніхто, до речі, не поніс жодної відповідальності. Ну, у нас взагалі ніхто не несе відповідальності, ми до цього звикли. А які цифри зараз? Скільки ми видобуваємо реально газу українського? Ну, як і раніше, всі компанії, як державні, так і приватні, видобувають близько 2/3 споживання. Тобто споживання в Україні близько 30 мільярдів кубометрів, видобуток внутрішній близько 20 мільярдів кубометрів. І при цьому у нас немає, жодної з компаній, немає жодного довгострокового або середньострокового контракту з постачання оцих самих 10 мільярдів кубометрів газу, якого нам не вистачає. Чомусь усі компанії купують газ, намагаються купувати газ на так званих спотових ринках сьогодні, до яких зараз прив'язані оці космічні котирування, які чомусь називають ринковою ціною на газ в Європі. Я би хотів, знаєте, щоб ви відреагували ще на те, що можна багато газу видобувати, але якщо ми бачимо, що видобуваємо 2/3 від внутрішніх потреб, то є ще один варіант – зменшити споживання, правда? І всі країни Європи, в тому числі, це доволі успішно і роблять. Нашу економіку, на жаль, назвати, та й взагалі, і домогосподарства теж енергоефективними не можна назвати. Україна зменшила енергоспоживання, зокрема газоспоживання, в декілька разів. Через просто провал промислового виробництва. У нас зараз хімічна промисловість, велика хімія, вона фактично зруйнована. Її вже немає. Немає надходжень, експортних надходжень від продажу продукції цієї хімічної за кордоном. І це якраз є наслідком того, що оця реформа газового ринку, так звана, вона призвела до того, що нічого не змінилося, окрім цін. Окрім цін. У нас є кілька хвилин, і все-таки я хочу, щоб ми, знаєте, спустилися на мікрорівень. Що все це означає для пересічних громадян країни? Ми з вами чуємо запевнення керівників уряду, які кажуть, що тарифи цього року змінюватись не будуть, що в Україні вистачає власних газосховищах запасів газу. Та, ну, можливо, це і так, але що буде далі? Єдине, що зробив уряд, він визначив так званий тарифний план річний для населення, і завдяки цьому ми всі маємо фіксовану ціну газу впродовж опалювального періоду, саме газу. І вона становитиме десь з урахуванням тарифу на розподіл близько 10-11 гривень за кубічний метр. Ще раз кажу, з урахуванням тарифу на розподіл. Також уряд запропонував Нафтогазу відпускати теплокомуненерго газ по 7,42. Але це не стосується лікарень, шкіл, дитячих садків, закладів вищої освіти, інших бюджетних установ та організацій, Для них Нафтогаз продаватиме газ для їхнього опалення за ціною 30-35 гривень за кубометр, а то і вищою. А доплачувати будуть бюджети місцеві чи державний бюджет України? Де гроші? А як? А звідки місцеві бюджети візьмуть ось цю різницю в ціні між 7,42 і 35? Ну, але ж ціноутворення переклали на місцеві влади? Ну, переклали, але ресурсів місцевим органам самоврядування не виділили. Тобто повноваження тепер у них, тепер усі будуть розповідати про те, які погані органи місцевого самоврядування. А Кабінет міністрів, як завжди, буде білий і пухнастий. У вас є ідеї, як виходити із цієї газової кризи? Потрібно відв'язатися від зовнішніх котирувань, тому що це не ринкова ціна. Потрібен внутрішній індикатор, який буде враховувати вартість газу внутрішнього видобутку і наявність чи відсутність газу в підземних газових сховищах України. Але його все одно не вистачає. Зараз це не враховується. Добре, але ж його все одно не вистачає. Ви ж самі сказали, що 2/3 лише. Плюс довгострокові вкладання довгострокових і середньострокових контрактів з іншими, окрім Росії, постачальниками. Тому що купувати газ через трьох посередників за ціною спотового ринку і вважати, що це словацький чи швейцарський газ, може собі лише дуже багата людина чи дуже багата компанія. Нафтогаз такою не є, він просить у Кабміну чергових подачок фінансових, і Україна також не є настільки багатою, щоб дозволити собі приплачувати в 6 від ціни газу власного видобутку. А на світовому ринку є в доступі цей ресурс? Ну, в даному разі про газ ми говоримо, щоб справді задіяти реальну альтернативу. Так, є, але для цього потрібно укладати ці контракти, а не шукати надлишки на вільному ринку. Ще раз кажу, те, що зараз $1000 за 1000 кубометрів, то є очікування щодо наявності на вільному ринку газу через декілька місяців вільних обсягів. Але цих вільних обсягів немає, тому що всі компанії працюють за довгостроковими, середньостроковими контрактами, для яких ціна в рази нижча. Скажіть, в Україну який реально газ може зайти, окрім російського? Да будь-який. Тому що зараз європейський ринок газу є відкритим для будь-яких постачальників. Це може бути норвезький, це може бути нідерландський, алжирський, лівійський, катарський, американський, та будь-який інший газ. Головне лише підписати відповідні угоди. Але цього не роблять, тому що продаючи газ українського видобутку з націнкою в 600 і більше відсотків, можна заробити значно більший прибуток. А основною метою діяльності усіх суб'єктів господарювання на ринку природного газу в Україні є отримання прибутку. Чим вони й займаються? Європейці зможуть збалансувати ситуацію на власному ринку? Так, звісно, вони вже збалансували цю ситуацію, тому що... Ну як же збалансували? $1000 за 1000 кубів. Я ще раз кажу, це не ринкова ціна газу в Європі. Політична? І це взагалі не ціна газу. Це політична ціна? Це вартість вторинних фінансових інструментів на біржах, якими є європейські газові хаби, на яких не присутні постачальники газу, на них присутні лише фінансові спекулянти. Отак, друзі, Геннадій Рябцев з нами був. Ну, класична фраза, вихід завжди є з будь-якої ситуації, але треба діяти, не чекати кризи. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, член експертної ради при Міністерстві енергетики України з нами був. Дякую. Подписывайся на канал Radio NV. Вот тут.